Минуло 800 років, але від часів Святого Домініка ми самі не змінились, тому що живемо так само серед людей і з людьми, як жив Святий Домінік. Так само, як Святий Домінік, так і ми живемо простим способом життя. Коли ми знімаємо наш хабіт, зливаємось так просто з людьми, що люди навіть не знають, що ми чимось відрізняємось від них. Домінік на свої часи був сучасним, а навіть надсучасним, тому що він жив інакше, ніж монахи того часу. Вийшов з закритого монастиря і жив просто серед людей, як монах-проповідник. Зрештою, це подібно, як Ісус Христос виходив за рамки того часу, тому що фарисеї не були в стані прийняти його простоти. Святий Домінік народився в 1170 році в Іспанії, в місті Калеруего, знатній сім'ї Гузман. Святий Домінік Гузман – це вогонь. Чому вогонь? Тому що його мама, блаженна Йоанна, перед тим, як він народився, мала пророчий сон, що той, кого вона народить, це буде як собака з факелом в роті. Вона бачила, як ця собака оббігає земну кулю, і факел горить, і земля розпалюється. Пророцтво полягало на тому, що Святий Домінік, коли почав проповідувати Слово Боже, він розпалював серця людей, його брати розійшлись по цілому світі, і вогонь Божої любові, який спав з неба через Духа Святого, якого дав нам Ісус Христос, розпалював знову серця людей. Коли Святому Домініку було 15 років, він почав своє навчання на університеті в Паленції. В тому часі в Іспанії почався голод. Багато людей вмирали, тому що не мали що їсти. Він продав свої книжки, з яких черпав правду і радість, і ці гроші роздав бідним. Можна сказати, що покликання Святого Домініка до священства, до заснування нового ордену почалося, власне, з співчуття. Але співчуття не тільки як емоції, а теж як акту самої цілої людини. Це не дивно, що довкола Домініка спочатку зібралися жінки. Ті, які навернулися і які захопилися словами, які проповідував Домінік. Домінік це використав і з кільканадцять жінок, які зібралися довкола нього, спочатку заснував перший монастир жіночий, який молився за Домініка і за діло, яке він почав проповідування слова. Святому Домініку і його єпископу Дієго доручили місію поєднати шлюбом принца Кастилії і принцесу Данії. В дорозі вони зустрічають кризу церкви. Коли вони прийшли вже в Данію і побачили, що принцеса померла і шлюбу не буде, то вирішили змінити свою місію. Вже додому не вернулися, а почали навертати єретиків, проголошуючи добру новину на півдні Франції. Таке є Боже провидіння, що людина думає і виконує якусь місію людську, а в процесі цієї місії Господь Бог дає інше покликання. І Домінік почув це в своєму серці і добре виконав. В одній з дискусій з єретиками, які Домінік регулярно провадив в містечках, було запропоновано, щоб проповідник єретиків і святий Домінік написали свої тези істини, і щоб істина була випробувана вогнем. І коли вони написали тези і кинули у вогонь, тези святого Домініка не згоріли, а тези єретика згоріли. Так люди і побачили, хто навчає істину. В 13 столітті в католицькій церкві проповідувати могли тільки єпископи. Папа на початку мав сумніви щодо заснування нового ордену, але Господь Бог дав йому знак через сон, в якому папа побачив, як святий Домінік рятує церкву. Тому
Папа затвердив новий орден проповідників, і так домініканці проголошують добру новину, радісну новину Євангелії вже 800 років. В часах Домініка багато хто не шанував людського тіла і матеріальних речей. Тому для Домініка важливо було молитися не тільки серцем, розумом, але також і тілом. Брати, які жили разом з Домініком, бачили не раз, коли він молився своїм тілом. Тобто міг стояти на коліна багато разів, лягав на землю, підносив руки. Також, коли він мандрював з міста до міста, молився постійно. В такий спосіб ми отримали 9 способів молитви Святого Домініка. Молитва тілом – це його молитва. Не один раз Святий Домінік мав бачення Діви Марії. Він її дуже любив і також багато разів отримував підтримку з її боку. Можливо тому від самого початку, як тільки з'явилася в церкві молитва на Розарії, брати домініканці почали поширювати той спосіб молитви і прийняли як свій. Святий Домінік простий, як і учні Ісуса прості. Вони пішли за Ісусом, пізнали Його, прийняли Його навчання і почали про це навчати інших людей. Ця простота мене захоплює. Слухати Ісуса Христа, прийняти Його навчання, Його свободу і ділитись цим іншими. Амінь. Домінікові було десь 50 років, коли він помирав. Він добре знав день своєї смерті і брати зібралися довкола нього. Він обіцяв їм, що буде їм більш корисний в небі, ніж на землі. Під час канонізації Домініка брати відкрили його гріб і почули дуже приємний запах. Це для них було підтвердження його святості і того, що він цілий час перебуває з ними. Для мене святий Домінік є взірцем священника, проповідника, також взірцем такої тихої молитви. Перші брати-домініканці переказали, що він молився вночі, коли всі інші брати спали, щоб ніхто не бачив, як він це робив. І для мене джерело проголошування Євангелії – це є особиста молитва. Домінік отримав від Бога великий дар – благодать слова, і передав цей дар своїм братам. Завжди, коли мені треба проповідувати, я прошу його про допомогу. І вірую, що допомагає також мені. Добрий день! Знаєте, що мене називають Домініком? У мене 7 років. Дуже часто нас запитують, як, в який спосіб ми називали наших дітей, звідки ми імена брали. Наприклад, наш синок Домінік, вибрали ми таке ім'я, що означає «Господній», приналежність до Господа нашого. Ми виключно, як у християни, вибираємо Божі імена і значення їхні є глибокі для нас. Коли ми Домінічка хрестили в костелі, то отець на проповіді дуже гарні слова сказав. Звернувся до мого чоловіка на ім'я, каже: «Роман, це не твій син, це син Господній». А коли мене кличуть, кажуть: «Домінік!»